На вихідні у гарному настрої для вихованців дитячих будинків останній робочий день подарував багато приємних моментів. До них у гості у рамках міжнародного ретро-фестивалю «Золота підкова» завітав кортеж із старовинних авто із подарунками. Розділити щастя і відкрити серце тим, хто цього потребує, неважко. Одні мріють про велике і не цінують, що мають, інші радіють у житті кожній дрібниці. Відвідини, спілкування, а особливо допомога дітям-сиротам додають сили і наснаги, каже ініціатор соціального проєкту Тарас Демкура. Я рахую, що кожен тернополянин, взагалі кожен має приїжджати сюди в дитячі будинки, в інтернати, щоб подивитися в очі цим дітям. Ми сьогодні з 10-ї години були в домі малютки, там 20 дітей, вони нас не відпускали. Коли діти тебе беруть за руки, кричуть «тату, тату», знаєте, це не можеш сльозами, просто на очах. Спокійно на це все дивитися, знаєте, і ми робимо це не заради піару, не заради якоїсь реклами. Ми з Дімою Малютки і з цим будинком інтернат Петриках, і з іншими ми постійно всі роки контактуємо, все на любе прохання відкликаємося. Ви чуєте, що відбувається, вони аплодують один одному, вони щасливі. Просто подарують дітям щастя, хоча б на пару хвилин, але дійсно їм потрібна допомога. Тому я прошу, щоб всі долучалися до таких акцій заради цих дітей. Ми очікуємо коло 50 екіпажів. Це будуть екіпажі більше 15 буде з Польщі, це будуть з Прибалтики, будуть з Білорусі, будуть з Чехії, Словаччини, будуть львів'яни, будуть з Харкова, з Києва. Ми хочемо в Тернополі проводити постійно цей ретро-фестиваль і хочемо гідно зустріти наших гостей. Тому що дійсно це те щастя, яке ми кожне сьогодні є виклики, є проблеми на Сході. Але ми маємо показати, що ми сильна, гідна нація. І коли побачать за кордону люди, як ми вміємо і відстояти свою країну, але як ми вміємо і бути сильними, тоді вони сюди і прийдуть інвестори швидше, вони зрозуміють, що ми не просто в розпачі, а ми дійсно є сильна нація, яка має показати, що в нас є і багата культура, що ми дійсно можемо проводити і хороші такі заходи, і такі соціальні заходи. Тобто це дійсно одна складова того, якими ми маємо зараз бути. Гостей у Петриківському будинку-інтернаті чекають щодня. На щастя, розповідає директор Михайло Новосад, добрих людей багато. Без них, мабуть, і ради би не дали. Нещодавно їхня і до того велика родина поповнилася ще 30 дівчатами-переселенками зі Сходу. Для них особливо все цікаве. Досить багато людей, не дивлячись, що війна йде, дуже багато людей приходить, допомагають. І одні приходять, так як от Демкура, він, ну, ми дуже давно з ним знайомі, я вже говорив, що ще колись будівельні загін їздили разом. А так приходять люди, священники приходять, є дуже багато, фактично, я десь, певно, до 300 тисяч гуманітарної допомоги ми отримали. Допомагають німецькі фонди, допомагає канадський фонд є. Навіть канадський священник, який прочитав про наш будинок, десь він побачив в інтернеті, приїхав сам сюди з Канади, подивився і поплатив нам 5 ліжок і повністю набір білизни для цих же ліжок. Щось нове і невідоме завжди цікаве. Раніше такі автомобілі діти бачили тільки по телевізорі. Сьогодні вони на них катаються. І хто сказав, що мрії не здійснюються? Марина і Валя лише півроку у цьому колективі. Доки коліжанки фотографуються, дівчата передають вітання і розповідають про свою маленьку батьківщину – Схід України. Скучаємо, ну нічого. Іноді зазванюємося, дзвонимо, спитаємо, як у них там. Я от дзвоню тату, тату, питаю мене, як ти тут? Я кажу, та добре, привикла. А він каже, а хлопця знайшла? Я кажу, знайшла. А він каже, а де він? Я говорю, Франківщині. Він каже, а він до тебе дзвонить? Я кажу, так, дзвонить до мене, зі мною спілкується. У мене є сестра маленька, мама на двох роботах працює. Батько учебою займається, на учиться. Ось це елітне авто із резиденції Гітлера «Майбах» 37-го року. Володимир Шаповал кілька років уже ним курсує. Машина презентабельна, але у порівнянні із сучасними іномарками у керуванні важка. Бере 20-25 літр бензину. Її можна розігнати до 60 км на годину. На іномарці ясно, що легше їхати, але ця машина більше увагу і привертає людей. І, ну, в принципі, на ній легше їхати навіть духовно. Бо і веселіше, хоч, в принципі, вона стара, але все одно приносить радість. І мені, і людей, яких я везу, і ті люди, що бачать нас.
Загалом у рамках ретрофестивалю відбудеться багато цікавинок. Організатори обіцяють насичену програму, адже одне із завдань – зробити фестиваль традиційним, а отже збагатити туристичну мапу Тернопільщини.